Ну, тут абсолютно інша природа проблеми. Ну, дивіться, якщо ви активно в своєму комітеті розроблюєте певний законопроект, ну, повірте, це величезна робота. Якщо він вам не приноситься з адміністрації президента, кажуть, голосуйте. А, ну, власне, ви дійсно його розроблюєте, працюєте з профільними асоціаціями, громадським сектором, міжнародними партнерами. Ну, тобто, робите дійсно якісний продукт. Ви не можете не йти і за нього персонально не голосувати, тому що коли цих законопроєктів мало, але вони якісні. Подивіться, знову ж таки, в нас дуже багато законодавчого спаму, який не потрібен. Угу. Якщо порівняти з, ну, розвиненими державами з точки зору економіки, да, ну, якщо брати економіку за показник розвиненості, то там менше законодавчих актів приймаються, але вони є більш комплексними, якісними і передбачають, що їх можна втілювати. Бо часто потім ці речі йдуть в виконавчу гілку і, ну, законопроекти просто не можуть бути втілені. По митниці так часто і так далі, і так далі. Ідея хороша, але виконання, як завжди. Це перший фактор, тобто реальна робота народних депутатів. Якщо ваші камери були на засіданнях комітетів, то ви, мабуть, бачили, що на деяких комітетах жвавої дискусії, м'яко кажучи, не відбувається. На деяких відбувається, але здебільшого ні. Третє, якщо говорити про персональне голосування, це відповідальність політичної партії. Якщо у нас в країні сьогодні удар, завтра УКРОП, післязавтра «Слуга народу». Це політичні проекти, які несуть відповідальності за своїх депутатів і за своїх міністрів по квотам. Відтоді, якщо завтра це буде не УКРОП, а борщ, то партія «Борщ» вже не буде нести відповідальність за таку от поведінку своїх партійців в залі. І це, знову ж таки, фактор політичної еволюції. Встановити кнопку, я не думаю, сенсорно, що це було б проблемою. Технічно це можна зробити. Штрафи працювати не будуть, тому що, як на мене, технічно, знову ж таки, неможливо це довести. Ну, скажуть, переплутав, в чому питання. Ну, дійсно, процесуально це буде складно довести. Слухайте, ну от слабкий мотиватор не кнопкодавити штрафи, дійсно, бо ми ж розуміємо, що багато хто з депутатів в сесійній залі, ну, люди, м'яко кажучи, не бідні, якщо він навіть проголосує за 5 там одразу і за 4 доведеться сплатити, ну, умовно кажучи, хоча це буде одне порушення, то, ну, навіть не відчує людина. А депутати минулих скликань, от вони, наприклад, кажуть, що дієвіше було б вести, наприклад, громадські роботи як покарання, щоб не грошима, бо це навіть не відчутно, а от соромно просто буде, щоб роботи, від яких не можна відкупитися, піти і соромно має бути партії. Ну, дивіться, якщо партія хоче далі працювати, о чому на місцевих виборах більшість не буде мати підтримки? Тому що один депутат з повіями переписується, інший там неперсонально голосує, третій про резинову жінку приклади приводить під час інтерв'ю про транспортну політику і так далі. Тобто, ну, це питання відповідальності політичної партії. Це ті самі громадські роботи. Тобто партія такого депутата не має далі брати секунду, свій список. Секунду, да. Цитую вам. Да. Що я можу зробити? Є закон України, каже Давид Арахамія про свого колегу Романа Іванісова. Нагадаємо глядачам, да, що, власне, цього чоловіка звинувачували в тому, що він зголосував неповнолітню. Засудили, так. Я можу тиснути з точки зору морального боку. З ним була розмова і неодноразово. Чому ви так думаєте, так довго не виходив на роботу? Саме з тиском пов'язано, продовжує Арахамія. Ми його, аби партії не було соромно, позбавили членства у нашій фракції і членства у нашій партії. Він позафракційний, безпартійний депутат. Все, партії тепер не соромно. Ну, насправді, тут є полемічно, тому що тих, кого партія виключила з фракції, в тому числі пані депутатку, ну, там був абсолютно... пані Скороход. Там був абсолютно політичний конфлікт, на який я не певна, що Скороход отримала, мені здається, більше дивідендів, ніж «Слуга народу». По-друге, ну, дивіться, людям потрібен результат. Чи можемо ми зараз назвати 30 депутатів, і за що вони конкретно відповідають в партії, які конкретно законопроекти вони просувають, навіть голів комітетів? Я певна, що ми цього не зробимо. І політична відповідальність за кнопкодавство прийде тоді, коли ми будемо розуміти ці прізвища, вектора роботи і чіткий план роботи з показниками. Це все процес еволюції, і зелена партія – частина цього процесу еволюції. Про те, як еволюціонувала інформація протягом